Зустрічаємо гостя з Бельгії. Стефан Жіліс – електропоп-артист, музичний продюсер та колекціонер аналогових синтезаторів. Його музика – це мікс елегантних вінтажних синтезаторів з 80-х хіп-хоп-бітів. Розпочав свою кар'єру Стефан із національної телевізійної програми «Голос», де здобув прихильність публіки, і це дало натхнення випустити два перші EP. But I can't find my place. It's like if every feelings I have for you change. Лише за цей рік Стефан Жіліс подолав відстань від Сполучених Штатів до Індії. Тепер настав час і для України. Концерт відбудеться 16 листопада у Львівській копальні кави. Початок 20:00.